Відчай Путіна зростає. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що військові Північної Кореї уже залучені до бойових дій на території Курської області Рефі. Про це він заявив на спеціальному брифінгу в Брюсселі. На северо-западних границях Росії продовжується возведення укріплень, оснащених камерами, радарами і зубами дракона. Сьогодні я можу підтвердити, що північно-корейські війська були направлені до Росії і підрозділи армії КНДР задіяні в Курській області. Марк Рютте розповів, що делегація Південної Кореї проінформувала НАТО, а також Японію, Австралію і Нову Зеландію про те, що її службам відомо про присутність військових КНДР у Росії та їхнє залучення в війну проти України. Але залучення північно-корейських військових на Курщині – це ознака зростаючого відчаю Путіна. Понад 600 тисяч російських військових вбиті або зазнали поранень у війні, яку розв'язав цей диктатор. І він не може підтримувати наступ на Україну без підтримки з-за кордону, наголосив Рютте. Today I can confirm. Сьогодні я можу підтвердити, що війська Північної Кореї були відправлені в Росію, і що північно-корейські підрозділи були розгорнуті в Курській області. Застосування північно-корейських військ, по-перше, означає суттєву ескалацію у залученні КНДР у незаконній російській війні. По-друге, це є ще одним порушенням резолюції Ради безпеки ООН. Третє, це є небезпечним розширенням російської війни. Ну що ж, поговоримо ми з військовим експертом Михайлом Притулою і на цю тему також. Пане Михайло, бажаю здоров'я і спасибі, що знайшли час. Слава Україні, добрий день. Слава героям. Ну от дивіться, Марк Рютте та вже офіційно визнав, політика, така політика, правда? От ще на минулому тижні пан генеральний секретар казав, що ні, не може підтвердити, відомостей остаточних немає, так далі, тому подібне. Зараз, ну, вочевидь, щось змінилося. Вочевидь, щось змінилося, і історія, знову ж таки, про визнання на рівні НАТО, про суттєву ескалацію, вона просто декларативна, чи все ж таки вона прочиняє якусь перспективу підтримки конкретної, підтримки суттєвої, ба більше, даруйте за каламбур, збільшення цієї підтримки в якісному тому точковому сенсі, в якому ми її потребуємо, щоб і це питання, зокрема, вирішити? У цьому питанні є два питання, як мінімум. Перше, коли корейці, північні корейці прибули на територію Російської Федерації, то вони могли бути в будь-якому регіоні Російської Федерації. Від Північної Кореї до Курської області їм їхати рівно 10 діб поїзду. Тобто вони не могли переміститись, ця велика кількість корейців, просто там по повітрю чи літаками і так далі. Тобто їх перекидали звичайними, скоріш за все, звичайними товарними вагонами. Угу. І у цьому випадку на це треба було час, куди їх кинути. Тому була певна затримка у визнанні того, що корейці приїдуть на війну з Україною. Однак, коли вони прибули, то звісно, що це визнали наші партнери в НАТО. І ця затримка була не тому, що не знали, що вони їдуть. Не було зовсім зрозуміло, куди вони їдуть. Тобто вони могли там піти замінювати російських солдат на сімейному фронті. Це теж можлива ситуація. Вибачайте за каламбурчик трошки. Ну, я просто згадую тут, пане Михайло, здається, мені наприкінці 22-го року чи на прошлі 23-го була така соціальна реклама в РФІ, що популяризувала китайських чоловіків і вигоди, значить, стосунків із китайськими чоловіками. Прям була така по телебаченню у них реклама. Я от просто згадав, коли ви сказали це про сімейний фронт. Ну, так, от приїхала заміна, тут не, ну, що китайські чоловіки, може, там не хочуть, тому що вони не вживають алкоголю, роботящі. Ну, тому бачимо те, що приїхали корейці. Теж роботящі, трудолюбиві, дисципліновані, не вживають алкоголю. Чим не заміна? Ну, і всі ж це розуміють, тому дивились, куди вони приїдуть. Ну, приїхали в Курську область. Ну, окей. Певно, по спільній угоді між Москвою і Чучхе, про те, що Чучхе будуть допомагати Москві. Ну, добре, будуть допомагати Москві. Де? Ну, виявило, що вони будуть їх кидати на фронт в якості майже безкоштовної живої сили, яким не треба виплачувати
жодних виплат за поранення чи за вбивство. Просто їх купили, як живе м'ясо, і кинули туди. Ну, от те, що відбулося. Що це приведе? Ну, по-перше, фактично Північна Корея вступила в війну. По факту. І це всі розуміють. Ну, не знаю, як це буде документально оформлено, але згідно угоди між Росією і Північною Кореєю, то вона прийшла на допомогу Росії. Ну, відповідно, будуть певні якісь рішення щодо того, як посилювати оборону України. Це може бути, скоріш за все, якісне посилення. Посилення якимись спеціальними видами боєприпасів, які дозволяють, скажімо так, протистояти навалі Північної Кореї. Тому що, ну, фактично, Північна Корея може прислати і мільйонну армію, їм не важко. Ціни тому великої не буде. Ну, а оскільки вони виконують чітко вказівки з Москви, то я думаю, що ця північно-корейська навала, вона збільшить саме на Курській області. Що там після них залишиться, це вже інше питання. От, але я думаю, повертати їх в Північну Корею ніхто не збирається. Ну так, да, якщо от ви споминаєте кількість, то на превеликий жаль, ну так потенційно, якщо розмірковувати, спираючись на те, що за чисельністю північно-корейська армія п'ята в світі, 1,280,000 вояків, отут тут є проблема, та гіпотетично, знову ж таки, вона є. А ще одна штука, пане полковнику, ми тепер, виходить, воюємо з двома ядерними країнами одночасно. Ну, Північну Корею можна умовно назвати самостійною країною, тому що всі свої ядерні технології вона отримала від Москви, і Іран теж отримав свої ядерні технології від Північної Кореї, до речі, не від Москви напряму, а північно-корейські фахівці їм давали. Тому, ну, про суб'єктність я б не став казати, тому що навіть Сполучені Штати Америки, яким погрожує Чучхе, то ракети летять через територію Москви, через далекий схід. Ну, такий глобус, іншого глобусу у нас немає. От. І у цьому випадку, я думаю, що ми все-таки воюємо за дією ядерної держави, це Росія. Тому що Північна Корея, ну, не долітають її ракети сюди, до України. А слухайте, Михайло, що ви думаєте про перспективу укладання от такого самого комплексного договору, який Москва уклала з Пхеньяном? Вони ж такий самий хочуть підмахнути з Тегераном. Ось прям такий самий, чи не один в один. І прямо так наполегливо там посадовці туди катаються, як майже до себе додому, і вище керівництво, і от і Шойгу був, і так далі. Я думаю, що Іран на це не піде, хоча підпорядкованість певна Москві є, але Іран більш самостійний.